Вітаю на Константі. На днях Володимир Зеленський підписав вкрай важливий, ухвалений Верховною Радою України ще 22 травня законопроект номер 110-92 про удосконалення системи підготовки громадян України до військової служби. Посилання на нього я залишу під відео. Відповідно до цього закону, замість допризивної підготовки планується запровадити початкову загальновійськову підготовку. Вона реалізується на третьому рівні повної загальної середньої освіти та проводиться в закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої освіти та інших закладах освіти. При цьому готуватимуть до військової служби у навчальних закладах незалежно від статі, як хлопців, так і дівчат. У цьому випуску юридичний аналіз цього закону. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер починаємо. Як зазначають законотворці, метою прийняття закону є приведення у відповідність чинних законів України щодо визначення поняття системи підготовки, що здійснюється шляхом вивчення навчального предмета «Захист України», що сприятиме розвитку початкової загальновійськової підготовки як основи підготовки громадян України до національного спротиву. За словами Романа Грищука, змінами до програми предмету «Захист України» передбачено таке. Запроваджується модульна система викладання, коли кожен модуль – окрема важлива тема. Домедична допомога, цивільний захист, інформаційна безпека. Прибираються застарілі теми, зокрема стройова підготовка. Більший акцент на розуміння важливості захисту своєї держави та вивчення нових технологій, які використовуються у сучасній війні. Можливість залучати ветеранів, а також громадські та ветеранські організації до викладання предмета або окремих модулів. У Законі України про військовий обов'язок і військову службу відтепер буде прописано, що підготовка громадян України до військової служби включає національно-патріотичне та військово-патріотичне виховання, початкову загальновійськову підготовку, базову загальновійськову підготовку, підготовку у військових ліцеях та ліцеях з посиленою військово-фізичною підготовкою, підготовку до вступу у заклади фахової передвищої військової освіти, вищі військові навчальні заклади та військові навчальні підрозділи закладів вищої освіти, військову підготовку у закладах вищої освіти за програмою підготовки офіцерів запасу, а також фізичну підготовку, лікувально-оздоровчу роботу, підвищення рівня освітньої підготовки, вивчення державної мови. Під час організації та здійснення загальновійськової підготовки громадян України не допускається будь-які форми дискримінації, у тому числі за ознакою статі. Порядок проведення підготовки громадян України до військової служби визначається цим законом та нормативно-правовими актами Кабінету міністрів України. Також, знову ж таки за словами Грищука, уряд виділив майже 2 мільярди гривень на оновлення навчальних центрів захисту України. Також на закупівлю обладнання, інтерактивних тирів та підвищення кваліфікації вчителів. Також законом передбачено, що контроль за проведенням підготовки громадян України до військової служби програмним і методичним забезпеченням цієї підготовки здійснюється Міністерством оборони України та іншим центральним органам виконавчої влади, яким підпорядковані заклади освіти. Також Радою міністрів Автономної Республіки Крим, місцевими державними адміністраціями та органами місцевого самоврядування. Початкова загальновійськова підготовка громадян України здійснюється з метою формування у громадян первинних загальновійськових знань і спеціальних компетентностей. Ознайомлення громадян з місцем і роллю громадянина у зв'язку з усвідомленням свого конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Початкова загальновійськова підготовка реалізується на третьому рівні повної загальної середньої освіти та проводиться в закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти, що мають ліцензію на провадження освітньої діяльності на відповідному рівні,
повної загальної середньої освіти, шляхом викладання навчального предмета «Захист України» та здійснення заходів, спрямованих на військово-патріотичне виховання. Програми з навчального предмета «Захист України» розробляються і затверджуються Міносвіти за погодженням з Міністерством оборони України. Це положення мене трохи здивувало, адже, ну, де шкільна програма, а де Міноборони, але ця норма існувала в законі про військовий обов'язок і військову службу ще з моменту його прийняття у 92-му році. Вважайте це цікавим фактом. Ідемо далі. Законопроектом передбачено, що у законі про оборону України встановлюється, що інші військові формування, утворені відповідно до законів України, та відповідні правоохоронні органи беруть участь у підготовці громадян України до військової служби, а також у забезпеченні направлення громадян України для проходження базової військової служби та призову на навчальні або перевірочні та спеціальні збори і під час мобілізації, а також у військово-патріотичному вихованні громадян України. Місцеві державні адміністрації організовують військовий облік і підготовку громадян України до військової служби, забезпечують їх направлення до проходження базової військової служби та на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Також на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період, навчальні або перевірочні та спеціальні збори. Далі йде велике положення, яке ви зараз бачите на екрані, про те, що всі, хто не буде дотримуватися положень закону, нестимуть відповідальність. Ну, тут усе як у будь-якому іншому законі. А от з цікавого, міністр освіти Оксен Лісовий розповідав, що в новій дисципліні буде 6 модулів. Серед них домедична допомога з елементами тактичної медицини, топографія і тактика. Також буде інженерія, яка, зокрема, передбачає опанування навичок управління безпілотними апаратами, радіозв'язку і різноманітними технологіями, пов'язаними з військовим контекстом. Підсумовуючи, початкова загальновійськова підготовка реалізується шляхом викладення навчального предмета «Захист України», а також здійснення заходів, спрямованих на військово-патріотичне виховання на третьому рівні повної загальної середньої освіти та проводиться в закладах загальної середньої освіти, закладах професійної професійно-технічної освіти, закладах фахової передвищої освіти. А що ви думаєте про такі нововведення? Пишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!